Сьогодні ми поговоримо про зовнішні SSD-диски від компанії Kingston – XS2000 та XS1000, які допоможуть розширити ваші сховища і забезпечити високу швидкість доступу до даних. І в цьому відео я порівняю швидкість обох цих дисків і розповім, в яких сценаріях їми можна користуватися, а також перевірю їх можливості для геймінгу. Всім привіт, з вами Іван Панч, і це мій огляд на диски Kingston серії XS. Мабуть, у багатьох з вас була проблема, коли на ноутбуці банально не вистачає місця. Особливо актуально це для власників макбуків, де вбудовані додаткові 256 ГБ коштують дорожче, ніж у ці два диски по 2 ТБ. І якщо для операційної системи чи програм вбудованих 256 ГБ мені вистачає, то для монтажу в DaVinci таких самих відео, як оце, вже замало. Оскільки один проект огляду, наприклад, геймпаду, в мене важить іноді більше 100 ГБ. Саме тому я почав дивитися в бік зовнішніх накопичувачів. І окрім швидкості та об'єму, мене цікавила ще й компактність. Диск поміщається в кишені джинсів, у бананці чи у додатковому відсіку вашої дорожньої сумки. XS1000 поставляється в картонній коробці, в комплекті з яким йде USB Type-A і USB Type-C кабель. Важливо зазначити, що його корпус здебільшого виконаний з металу з елементами пластику, що забезпечує додатковий запас міцності. Хоча на перший погляд може здатися, що він повністю пластиковий, оскільки важить він усього 29 грамів. Проте тест на міцність він таки пройшов. Знімаючи цей огляд, я випадково впустив XS1000 на бетон. Але окрім подряпин, з ним нічого не трапилося. Тож диск виявився не лише невеличким, а й достатньо надійним. Габаритів йому додає хіба що кабель, який, в принципі, можна замінити на щось більш компактне. Проте варто зазначити, що комплектний кабель дійсно швидкісний, і міняти його на щось дешеве я не раджу. Зауважу, що окрім самого кабеля, на швидкість також впливає USB-порт. Наприклад, максимальна швидкість XS1000 через USB 2.0 складає усього 41 МБ на секунду. В той час як USB 3.2 видає вже 1032 МБ. Цього достатньо, щоб закачати чи викачати з диска фільм розміром в 9 ГБ приблизно за 10 секунд, що, власне, я особисто перевірив. Але якщо для вас цього мало, у Kingston є ще швидший XS2000. Його комплектація вже цікавіша. Окрім диску та комплектного Type-C кабеля, в коробці є ще й силіконовий чохол, який забезпечує захист від вологи по стандарту IP55. Але найголовніша відмінність – це його швидкість. Вона у XS2000 досягає 2000 МБ в секунду, прям як в назві, що дозволяє копіювати файли вдвічі швидше, ніж це робить XS1000. Тобто замість 10 секунд він скопіює 9-гігабайтний фільм за 5. Проте, якщо у вашого комп'ютера немає швидкісного порту USB 3.2 Gen 2X2, то різниці в швидкості між XS2000 та XS1000 ви не побачите. І я вам, на жаль, цього не продемонструю. Тому що, як виявилося, в моєму комп'ютері вбудовані порти Gen 2, а не Gen 2X2. 2 на 2 – 4. Назвали вже Gen 4. Хто в сфері виробництва заліза придумує назви? Вони що там курять вообще? Але по факту ми маємо, що на звичайному Gen 2 швидкість цих двох накопичувачів буде однакова. Тому, обираючи між цими двома дисками, слід орієнтуватися на можливості вашого ПК, а точніше його USB-портів. Якщо у вас вони повільні, то брати XS2000 можна хіба що заради силіконового чохла. До речі, невелика порада для власників MacBook'ів, де швидкість Kingston XS може бути обмеженою в деяких сценаріях. Щоб цього запобігти, раджу активувати функцію Trim. Для цього в консолі достатньо прописати sudo trim force enable та перезавантажити ноутбук. Фактичний об'єм 2-терабайтного диску складає 1,81 терабайти. Цього достатньо не лише для того, щоб зберігати на ньому фото, відео чи проекти, а й встановлювати ігри. Для цього в Steam, наприклад, достатньо просто додати нову директорію диску і перемістити чи встановити туди ігри зі списку. Це дозволить вам зберегти місце на вашому основному накопичувачі, якого там взагалі може і не бути. І, наприклад, на своєму MacBook'і я заради експерименту навіть пограв у Fortnite. І окрім того, що це не дуже зручно виглядає, працює це напрочуд чудово. Важливо зауважити, що швидкість дисків XS-серії позитивно впливає на швидкість завантаження ігор. Що особливо помітно у порівнянні зі звичайними HDD-дисками, швидкість яких, ну, дуже повільна. Наприклад, Baldur's Gate 3 на HDD-диску мого ПК завантажує файл збереження за 43 секунди, в той час як XS1000 робить це за 21. І найголовніше, що в нього немає проблем з підгрузкою текстур.
монітор. Проте, якщо вам здалося, що XS 2000 поліпшить цей результат, мушу вас розчарувати. Оскільки я порівняв XS 1000 з вбудованим NVMe накопичувачем, швидкість якого ось така. І різниці не було ні в Baldur's Gate 3, ні в GTA 5 та XCOM 2, де дуже повільна загрузка сейвів. Тому що на швидкості більше 1000 в гру вступають інші змінні, де швидкість диску вже ні на що не впливає. Але варто зауважити, що це моє особисте спостереження на моєму комп'ютері. Ось чому я прийшов к висновку, що для ігор з головою буде достатньо придбати собі XS 1000. В той час, як 2000 серія підійде вже більш для професійних задач, які потребують доступ до великих файлів та прорез відео в форматі 8К 60 кадрів. А захист від вологи та падіння, який забезпечує додатковий силіконовий чохол, робить XS 2000 цікавим вибором, наприклад, для подорожуючих відеографів. До речі, якщо хтось не знав, то зовнішніми SSD-дисками можна розширяти пам'ять консолі, що додає в системі ще один диск, на який можна встановлювати ігри. І при цьому немає необхідності розбирати консоль і щось модифікувати всередині. Зрештою, вибір між XS 2000 та XS 1000 залежить від ваших потреб. Якщо вам потрібен вищий рівень продуктивності і при цьому ви маєте швидкісний USB порт, то XS 2000 – це ваш вибір. Якщо ви шукаєте бюджетніший варіант, XS 1000 – це також потужний пристрій, який забезпечує швидкість в районі 1000 МБ в секунду, що все ще надзвичайно швидко, особливо у порівнянні зі звичайними флешками або HDD-дисками. В описі під відео я залишу посилання на ці два диски, де можна більш детально ознайомитися з їх специфікаціями. І, до речі, важливіший момент для українців. Kingston Technology не веде бізнес на Росії. Тому особисто я буду користуватися саме цими дисками і радити їх усім та кожному. А на сьогодні у мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.